Ні, переслідування продовжується. Що це таке? Що це таке? Не їжте мене, після вас потім мушу ми все прати. Що це таке? Що це таке, друзі? Не їж мене. Не їж. Та я ж нічого не... О, ще одна прийшла. Оце ж дуже їстивна. Та немає я нічого. У мене тут йде переслідування. Все, зупинилися? Ні, переслідування продовжується. Що це таке? Що це таке? Не їжте мене, після вас потім мушу ми все прати. Що це таке? Що це таке, друзі? Не їж мене. Не їж. Та я ж нічого не... О, ще одна прийшла. Оце ж дуже їстивна. Та немає я нічого.